Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про стан фінансової системи України під час карантину. З нами президент Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимир Косюга. Володимир Косюга – президент Асоціації «Дніпровський банківський союз». Має дві вищі освіти за фахом економіст та військовий психолог. Експерт у галузі фінансів та банківської сфери. Одружений. Хобі – музика, сім'я та подорожі. Володимирович, я радий вітати вас в нашій студії. Ну, перш за все, з ним банкіра, напевне. Дякую. З яким настроєм до нас прийшли? Ну, дивіться, насамперед настрій бойовий, тому що країна потрохи виходить з системи стану карантину. По-друге, те, що дійсно сьогодні свято, і свято професійне, і я хочу привітати всіх колег і всіх банкірів світу з Днем банкіра України, тому що все ж таки гроші і банківська система – це кров і це артерії економіки, тому… Як працює банки, так працює серце економіки, тому я вважаю, що серце б'ється дуже добре, і всім банкірам бажаю, щоб їхні особисті серця билися в такт. Так, ну сьогодні ще одна дата – це перший рік президентства Володимира Зеленського. Співпало. Співпало як, да? День з дня інавгурації. От ваша оцінка його діяльності як економіста і, можливо, просто як громадянина? Ну, дивіться, якщо розділити це питання на відношення до діяльності особисто президента і дій його ставленків, його уряду, його економістів, то це, мабуть, два різних питання, тому що особисто до Зеленського може менше претензій, чим до дій його, скажімо, менеджерів, його приспішників або тих осіб, тих фахівців, кого він назначив, які по його назначеннях, по його рішеннях дійсно виникають багато питань. До речі, їх можна назвати його командою? Чи це так, випадкові люди, кого знайшли, того і взяли? Я вважаю, що в глобальному сенсі це можна назвати його командою, але він навіть коли йшов на вибори, то він казав, що немає єдиної команди, і ми дійсно побачили, коли… Це дуже явно проступило тоді, коли були дострокові вибори в Верховну Раду, і ми побачили, що там за більшість, так називаємо, вона дуже неоднорідна. І там є свої центри якогось там уваги чи центри важелів, які такі різноінтересові такі групи. От, тому дійсно до його команди, мабуть, більш претензій, ніж до нього особисто. Угу. Так, ну а як громадянина взагалі оцінка? Я не знаю, чи вірити в те, що у нього, можливо, все вийде? У нього може бути все і вийде, але один в полі не воїн, по-перше, а по-друге, ну, за рік сказати, що ми дійсно бачимо якісь радикальні перетворення або виконання обіцянок, які були дані перед виборами, ну, і вже начебто і строк пройшов. Тоді казали, дайте там, що ви місяць, що там 3 місяці, що там 100 днів, так, там півроку. Ну, це стандартна історія. О, так, ну давайте рік. Але рік вже чверть вже строку. Через 4 роки вже перевибори, мабуть. Угу. І тому необхідно дивитися, що вже зараз повинно починати проявлятися ті дії і ті обіцянки, які були дані своїм виборцям напередодні виборів рік тому, і вони повинні бути вже втілюватися. Але ну, не дуже. Скажемо, ми можемо взяти передвиборчу програму, пройтись по ній і подивитися, що з обіцяного виконано. Дійсно, є багато і там доброго там зроблено. І, по-перше, це повернення наших військовополонених, це дійсно велика річ. Але дуже багато що не зроблено. Ба більше того, ті реформи і ті взяті обов'язки зробити якісь перевірки,
переміщення або очищення влади, вони не відбулося. У нас одні зашквари там замінили інші. То у нас були розборки по сім'ї Порошенка, тепер розборки там по назначення по там Офісу Президента і іншим речам, які ну не додають довіри до особистості Президента. Так, Володимире Володимировичу, я пропоную перейти до нашої безпосередньої теми. Це фінанси, це економіка. От із початком карантину відбувся дуже такий великий спад економіки. Зрозуміло, що багато в чому це, напевно, є об'єктивним процесом. Але чи все зробив уряд для мінімізації цього спаду, чи все могло бути набагато гірше? Ну, я вас розчарую. Насамперед, уряд багато чого зробив для того, щоб це почалося завдалегідь, раніше, ніж почався коронавірус. Тому що економічне спадання і спад промвиробництва відбувається вже з вересня минувшого року. А з чим це пов'язано? Ну, це така, по-перше, це глобальна тенденція, чи це наша локальна? Є і світова тенденція. Є і світова тенденція, безумовно. Але дуже багато речей, вони пов'язані з тим, що був вибраний вектор, який не давав можливості розвиватися ринком, і, по-перше, ринку споживання внутрішнім. От, тому ми стали більш популістичними. Ми стали більш затратними, ми стали більш залежними, економіка України стала більш залежна від, по-перше, зовнішніх запозичень, а по-друге, внутрішніх запозичень. За цей період ми дуже швидко наращуємо там піраміду ОВДП. І дійсно, що це піраміда для наших глядачів? ОВДП – це облігація внутрішнього державного боргу. ОВГЗ, так називаємо. Mm-hmm. І коли у нас залучаються інвестиції, коли йде приток інвестицій з-за кордону, коли є нерезиденти інвесторами, то дійсно там зростає грошова маса в Україні, але і зростає борг. І ці борги повинні колись віддавати. Але якщо ці кошти, які ми залучаємо, вони йдуть в розвиток економіки, то ми їх відпрацьовуємо і йде зростання економіки, і ми повертаємо ці кошти. А якщо це бюджет проїдання, якщо ми ці кошти направляємо на те, щоб просто витратити на погашення дефіциту бюджету, то тоді, звісно, у нас очікує такі не дуже приємні речі, як інфляція, як девальвація і зниження купівоспроможності гривні і падіння рівня життя на рівні домогосподарства. Угу. Тому ми живемо за позиченнями. У нас при всьому при тому, що падає споживання внутрі держави, ми не зовнішні торгове сальдо зовнішнього балансу у нас все одно стає великим. Ми десь 10-15 мільярдів доларів купуємо більше, ніж продаємо за кордон. Ми кожен раз різницю цю запозичуємо або друкуємо під них гроші. Тому ця ситуація, вона була і попереднім президенті, і попередніх урядах. Але змін ніяких не відбулося. Ми маємо дуже великі державні монополії, які не становляться ефективними, ніяким чином не рухаються в бік або приватизації, або реформації. По-перше, по-друге, ми маємо дуже великі олігополії, ми маємо концентрацію ресурсів в руках олігархів. От, і ці олігархи, користуються цією ситуацією, вони роблять такі речі, які грають не на користь пересічних громадян, по-перше, а по-друге, вони змушують приймати уряд і змушують приймати президента рішення в їх інтересах. Угу. От виходячи з того, що ви сказали, з точки зору політекономії, чи не означає це, що Україна фактично не має суб'єктності? Те, що про що говорять деякі опозиційні, скажімо так, політики? Дивіться, це занадто. Це занадто, тому що суб'єктність, вона не определяється питанням зовнішніх запозичень. Але коли уряд змушений і Верховна Рада змушена приймати закони в інтересах і в зовнішніх інвесторів, і це вже ніхто не скриває, то це дійсно б'є по-перше, по іміджу дійсно, а по-друге, вказує на те, що не самостійне. Це не є втрата суб'єктності, але це важелі зовнішніх кредиторів, важелі зовнішнього керівництва, і це повинно викликати якийсь
напруженість в відносинах між, скажімо, нами, як громадянами, які вибирають собі владу, і владою, тому що це є пряме запитання, чому так відбувається і чому питаннями управління фінансами зовнішніми і внутрішніми йде не від країни, не від суб'єктності. Але все ж таки, от з точки зору економіки, під час карантину, чи могло бути все набагато гірше? Ну, не знаю. Можливо, могло би бути набагато гірше. Я, не дивлячись на те, що у нас дуже популярна така ідея, що карантин мог бути пом'якшений або не вводитися такими жорсткими мірами, я вважаю, що Україна більше придбала за час карантину, ніж втратила. Чи могла втратити. От. А що саме придбало? Ну, я маю в виду, що маю на увазі про те, що ми не вийшли в топ-лідери по кількості захворюванням і смертям, по-перше. По-друге, ми я маю на увазі економіку саме. Тобто, не... Ну, економіка у нас на цей час вже була дуже слабенька. Вона була дуже слабенька, і тому якогось різкого удару по економіці не відбулося. Я вам більше скажу, для влади на сьогодні коронавірус був благом. Тому що недопрацювання свої можна було списати. Ну а що ви хотіли? У нас коронавірус. Там, якби не було коронавірусу, треба було б щось вигадувати або робити якогось, шукати внутрішнього ворога або комусь якогось відпрацьовувати. А так, будь ласка. Під час коронавірусу прийняли закон про землю. Під час коронавірусу прийняли банківський закон. Обидва ці закони. Якби не було карантину, то, можливо, вулиця би не дала прийняти ці закони. А так, бачите, є офіційна вимога не виходити на вулицю і є можливість... Ну, зараз вже потроху так збираються мітинги. А закони вже прийняли. Угу. А що ви хотіли? Вже все. Тобто вже ця ситуація, вона грає наразі на момент. Якщо момент був відіграний вже, то тепер відкатати обратно вулицю буду там тричі важкіше. Угу. Таке питання. От, чи погоджуєтесь ви із оцінкою, дуже часто вона, до речі, лунає від місцевих чиновників чи місцевих політиків, що фактично під час карантину центральна влада підтримувала лише великий бізнес? Ну, так, мабуть, так. Мабуть, чому? Так, тому що, дивіться, це логічно, тому що консолідація великого бізнесу і консолідація великих трудових резервів, вона на заводах все ж таки. Тому що малий бізнес і малі підприємства, вони все ж таки готові завжди до таких кризових ситуацій і вони більш мобільні. Тому що якщо підприємець, який займається, не знаю, там прямими продажами, то він все ж під час карантину виходив в інтернет і продавався дистанційно. А якщо на заводі слюсар або шахтар працює, то він крім як працювати на шахті або слюсарити, він більш нічого не вміє. Ну так, шахту у себе вдома не викопаєш, да? Так, і тому ця ситуація, вона дійсно об'єктивна, тому що тих, хто працює своїми руками в системі і є таким тільки гвинтиком, він тільки те може робити. Тому токар не стане на базар, не стане пекти пироги, тому що він це нікого не робив, робити не може. Мілкий підприємець, ну навіть, скажімо так, ці салони краси, там парикмахерські, це яка є притча в Ізиці на сьогодні, так? Ну, ресторани якісь там. Так, то деякі ресторани, ну, наприклад, Макдональдс. Макдрайв працював як шалений. Там вони працювали. Ну, KFC, да, також, да, великі такі мережі. Так, і тому питання, яким чином вони приспособлювалися, їм підтримка була не потрібна, вони мобільні. А великі підприємства енергетичні, металургійні, хімічні, сільхозгосподарські, теж велике питання, то вони вимагали підтримки. Я вам скажу, що багато хто підтримки цієї не отримав. Є дуже великі зауваження до того, а особливо по сільському господарству. Тому що... Ну, от, до речі, я вас трохи так переб'ю. Якщо взяти наш Інтерпайп, да, от, багато про це, до речі, писав Геннадій Корбан, да, що фактично Пінчук, да, який є фактичним власником Інтерпайпу, да, от, відмовився від тих податкових якихось таких не канікул, а льгот, да, стосовно там оренди на землю. От були такі факти, да, щоб підтримати, скажімо, місцевий бюджет.
бюджет. От, ну да, були такі заяви. Да, але я хотів спитати, чи правильно я розумію, виходячи з ваших слів, що підтримка великого бізнесу у цей період і не підтримка про те, що говорить місцева влада малого середнього, є якоюсь мірою позитивом для економіки? Це не є позитивом. Підтримка одних і не підтримка інших – це вже негатив. Підтримка повинна була всебічна. От, тому не можна сказати, що підтримка бізнесу, і ще раз, не олігархату, не підтримка ситуації, коли ми зупиняємо державні атомні станції і піднімаємо приватні теплові станції, тільки для того, щоб якомусь олігарху дати можливість заробляти або виплачувати. Ну, він має конкретне ім'я, цей олігарх, да? Ну, це такий приклад, так? Угу. От. А ось давати можливість консолідуватися сільхозвиробникам і робити допомогу, не знаю, там, мережам роздрібним, які би торгували товаром нашого виробництва. Ну, з одного боку, ми заходимо в роздрібні магазини, в супермаркети і бачимо, там є, не знаю, китайський часник, єгипетська морковка і капуста з Албанії. А з іншого боку, ми бачимо, як наші фермери викидають на смітник, тому що вони не змогли продати, тому що вони працювали… Нерентабельно, так. Да. Ну, не те, що не рентабельно, в них не було збуту, тому що вони збували все на ринках, ринки були перекриті. Угу. Тому, якщо ви закрили ринки, шановні правителі, так, то будьте уважні і відкрити якісь хаби, щоб могли з одного боку здати, виробники да? продати своє узбіжжя, а з іншого боку ті, хто мережі, які торгують цим, могли скупитися і сортувати. Це повинно було треба робити швидко, якісно, і ми б отримали кошти в країні, і в державі. І ми б не мали такого негативу з боку фермерів. А на сьогодні фермери втратили останні збереження, тому що вони вклалися, вони зібрали урожай, вони його не продали, урожай був викинутий, все. Їм нема на сьогодні чим заходити в поточний рік, по-перше, а по-друге, якраз нема з нового року за що купувати ту землю, яку у нас прийняли рішення видавати в приватні руки. Угу. Так, от така підтримка не відбулася. А що стосується там ще раз мілкого бізнесу щодо там барбершопу або перевізників там або інших, теж дуже багато пробілів. І в місцевої влади також. Угу. Ну от карантин в Україні продовжується, хоч і в більш такій м'якій формі. От як вам здається, чи можна чекати у нас таких голодних бунтів? Літом ні. От. А що буде восени? Тому що якщо у нас буде друга хвиля, друга хвиля, і ми зайдемо в період опалення і в зимовий період вийдемо в тому стані, в якому ми зайшли в першу хвилю, то можливо буде. Угу. Тому що ситуація дуже напряжна, і на сьогодні йде тотальна втрата робочих місць. Іде тотальна втрата заробітку, не буде надходження тих грошей від заробітчан, які були в попередні роки. І це вже сума там попередня буде менше на 2-3 мільярди, але це враховується, якщо там десь у липні або у серпні відкриються кордони і наші заробітчани повернуться на свої робочі місця для того, щоб субсидіювати Україну. А якщо цього не відбудеться і вони лишаться тут, то у нас буде плюс 1,5 мільйона голодних ртів, які тут не будуть, не знаходять себе, бо у них тут не буде роботи, вони просто будуть споживати і не буде чого вкладати. Ну, тоді ми будемо відчувати таке дуже велике незадоволення. Володимир Володимирович, таке питання до вас як до, можливо, фінансиста. Можливо, фінансиста? Я вважав, що я... Ні, ми ж говорили у довідці, що ви економіст. Трохи такі різні речі. Так, да, але все ж таки, якщо серйозно. От станом на сьогодні курс долара 26,6. Наскільки він є об'єктивним? Так, об'єктивним. Чому? Ну, тому що, по-перше, у нас курс утримується ринковий, а по-друге, на сьогодні це ну, дійсно курс, який відповідає ринковим запитам. Там, ви бачите, якщо є запитання, запит до ринку, є пропозиція. От. На сьогодні нема тої гривні надлишкової, яка би була конвертована в долар, а з іншого боку, на сьогодні достатньо долару, щоб він був спекулятивним. І ми бачимо, що, по-перше, як почалася ситуація з коронавірусом,
якийсь був трохи підйом, скачок, а трохи потихоньку це сповзло. І з іншого боку, світова економіка сьогодні заливається доларами. Ви бачите, що Америка вже другий раз підтримує свої фондові ринки сумою в 3 трильйони доларів. Це емісійні гроші чи як це? Це боргові гроші. Угу. Але вони, ну бачите, в Штатах останній був борг 21 трильйон доларів. Угу. Ну буде він там 25. Все одно ці кошти будуть, світовий ринок буде їх споживати. Ну, до речі, Трамп на якійсь там цифрі обіцяв під час виборів 2016 року зупинитися, да? І потім не зупинився. Ну, там була ситуація, півроку, мабуть, борг не ріс, і навіть близько 800 мільярдів він зменшився, але потім знову почав рости. І, вибачте, на сьогодні Америка не має такого товарного запасу, щоб його виробляти і щоб його споживав світ. Тому споживати ми будемо долари. І тому... Ну, це моя особиста думка, що нам не дуже поспішає МВФ давати гроші, тому що якщо ми отримуємо за ці обіцяні 3-5 мільярдів або 8 мільярдів доларів, да, там, цього траншу, то у нас курс може стати 19. А це стане зовсім невигідно, по-перше, для експортерів, а по-друге, тільки ми зробимо крок назад, то слідуючий курс буде 35. Тому, до речі, із цим мене до вас питання. Чи можна прогнозувати в нинішній економічній ситуації, яким буде курс через місяць, через два, через три? Ну, я вам скажу, що через місяць, два-три ми будемо знаходитися в цих рамках від 25 до 26. От, ми це вже третій рік, ми робимо такий фінт, і ми знаходимося, навіть у прошлому році ми в цей період мали курс 23,6, мабуть, отак. От. Ніяких таких, яких собитій, які за собою викликали необхідність доларів, у нас немає. Тому літній період ми будемо мати стабільний курс. Як ми будемо заходити в осінь, будемо мати підростання курсу. От, і все буде залежати від ринків, яким чином сировинні ринки будуть зростати або падати. Тому що ми бачимо, що нафта вже почала зростати. Бачимо, що на сьогодні споживання починає відновлюватися. Якщо буде за цим зростати ціна на концентрат, на метал, на продукцію хімічної промисловості, то можливо і в нас буде щось з сільським господарством, хоча в цьому році дуже-дуже погані прогнози, то ми зможемо утримати курс десь на рівні 28-29 на кінець року. Угу. То більш ми можемо мати курс, який закладений в бюджеті. Угу. Володимир Володимирович, ми вже згадали з вами, точніше ви згадали, про два таких резонансних закони. Це відкриття ринку землі і так званий антиколомойський закон. От стосовно другого, я хотів вас питати, все ж таки більш коректно його називати антиколомойський чи антибанківський? Чи це залежить від політичної позиції? Давайте, в ньому немає в тексті жодного слова про анти. Тому, якщо він така умовна назва, Умовна назва може бути що угодно. Це політично зрозуміло, да? Я зовсім проти того, щоб назвати його антиколомойським, тому що він так же само може бути антифірташевським, антибахматюковським, антижеваговським, тому що цей закон... Да, в чому його суть, до речі? Суть в тому, що при виведенні з ринку банку і при його санації, навіть якщо його власники попередні там виграють суди чи мають доказову базу про те, що дії Національного банку, Фонду гарантованого вкладу були неправильні, вони не мають права на повернення банківської ліцензії або банку. Вони мають право претендувати тільки на відшкодування доказових збитків. От, в цьому питанні. Тому він, ну, там, в якому чині, якщо його приміняти до Коломойського, так, він антиколомойський. Але він, в нього зона приміння, там, тобто, залучення. Тобто також і антиахметовський, антифірташевський, з цих, хто має банки, скажімо так, да? Ну, антиахметовський – ні, тому що у Ахметова не виводили банка з ринку. Угу. А от Надра банк… Ні, ну, уявімо таку ситуацію. Якщо буде, да, там, не знаю, там ПУМ буде виводитися, ну, з, да, ринку. Я про ПУМ говорю. По ініціативі там Національного банку, то дійсно він не зможе його повернути, згідно цього закону. От. Тому що цей закон значить. А по-друге, як він був прийнятий і, скажімо, наскільки це
можна назвати... Процедура сама. Да, сама процедура, наскільки вона може бути прийнятна, не знаю такого слова, то дуже велике питання. Тому що там 4 роки попередня влада там всякими ресурсами, всякими інструментами доказувала, що гроші були вкрадені. Угу. За 4 роки не доказали. Прийшли до того, що судова система підтвердила, що банк був виведений з ринку незаконно. От. І не маючи змоги доказати, що все дійсно було зроблено законно, ми міняємо закон. І при цьому закон не має обратної сили. Яким чином вони будуть на сьогодні приміняти до націоналізації банку в 2016 році, я не знаю. Але вони це примінять, я так розумію. А чи є можливість, що скасують цей закон? От, до речі, було... я трохи додам, да, от буквально вчора от вносили ж поправки, да, щоб його скасувати, не були прийняті парламентом, відповідно він да, залишається. Ну, зрозуміло, що цей парламент вже свої вибори зробив. Тобто при цьому у парламенті це неможливо, так? Ні. Ну так і у нас є ще Конституційний суд. Угу. От, і питання буде, чи пійде, чи Конституційний суд буде приймати рішення політично мотивоване, або вони будуть приймати рішення там, якимось чином законно обоснують. Це треба подивитися, яке буде прийнято рішення. От, і хто буде подавати Конституційний суд. А по-друге, ну, ми ж розуміємо, що там, реприватизації на сьогодні банків неможливо. Якщо ми там залишимо розгляд питання Приватбанку в стороні, тому що він діючий банк, дійсно, і він якусь вартість має, то всі інші банки, вони вже нічого не коштують. До речі, дивна така ситуація. Державний банк з назвою «Приват». От. Ну, слушай, ну, це ж питання. Ну, він так називається. Ну, якщо банк називається «Ощад», то не значить, що він тільки заощадженням займається. Володимир Володимирович, напевно, вже останнє питання. Да, от, земельний закон і цей закон, який антибанківський, умовно, знову ж таки. Це була вимога МВФ. Для України у перспективі це позитивом чи негативом? Ну, я чисто сторонник приватної власності на землю. Дійсно, земля має бути обертання, і кожен власник може її розпоряджатися, але в такому форматі, як він був прийнятий, і через таке коліно, і в цей період, коли на сьогодні у фермерів якраз немає цих коштів для того, щоб купувати, і немає дійсного механізму для того, щоб кредитуватися під малу відсоткову ставку в державі, то я проти. Тому закон може бути принципово там непоганий, але не на часі і не наразі. Коли наступить наразі, я не знаю. По-друге, банківський закон, ми вже це сказали, він не може бути гарним або поганим, тому що його вимога дійсно була об'єктивною. МВФ сказав, що я вам не дам там жодного долару, якщо ви будете зраховуватися цими коштами з попередніми власниками. Але в тому законі залишилось право вимагати компенсацію грошову. І тому, чим воно дуже таким краще грає чи більше, не знаю. Якщо ми змушені приймати закони для того, щоб отримувати кошти, то це вже крайня стадія. Я вам скажу, що це не дуже добре. От. Ну, іншого виходу на сьогодні нема. На сьогодні ми дійсно змушені звертатися до МВФ для того, щоб вони нам надали якісь кошти, тому що нам інші кредитори перестануть давати гроші. Якщо це роблено через кредитів... Володимир Володимирович, часу вже немає, на жаль. Ну, немає, так. Немає. Я вам дякую за цю розмову. Навзаєм. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимиром Косюгою. На все добре. Добре.